Шановні краяни, мир Божий вам, дозвольте щиро сердечно вас поздоровити із наступаючим 2020. Так швидко летить час, і один рік проходить, а інший наступає. Прошлий рік був непростим. Ми всі зустрічали. Висоти та низини, удачі й неудачі, а більше всього проблемного несе схід України, де продовжується литись кров, де матері стають вдовами, а дітки сиротами. Тому моє побажання, щоб 2020 рік приніс миру, злагоди, братності та єдності. Але Біблія каже, що мир починається з себе. Тому як можуть політики говорити і пропагандувати мир, якщо практично вони наповнені чимось іншим? Потрібно себе перенастроїти, щоб мир предлагати іншим. Є вихід, шановні телеглядачі. Я хочу. Особливо поздоровити вас із Різдвом Христовим і радісним сповіщенням ангельського світу, слава у Вишніх Богу, а на землі мир в людях благовоління. Чуєте в людях благовоління, благоволя небесного батька звершилась в Його Сині. Мені кажеться, на Консиліуму Небесному, коли було прийнято рішення спасти грішну, падшу душу, яка покрита покровом ран гріхів. Син встав з престола свого і сказав небесному батьку: Батьку, я йду і виконую Твою волю. І тому він прийшов з таким чудовим проектом, чудовим промів. Планом на російській мові звучить, прийшов взискать і спасти погіпшує. І тому Різдво Христове несе нам радість та надію вихід із создавшоїся ситуації. Давайте ми разом в ці радісні хвилини Різдва Христового склонимось перед Всевишнім і будемо просити мира України. Україні хай Господь. Помилує наш народ, помилує нашу державу. Шановні телеглядачі, Різдво Христове це не тільки свято гріяндів, які різними кольорами світяться нашими вечорами. Це не тільки поцарські накриті столи. Різдво Христове це виновник того свята, а ім'я йому Ісус залишив престол Батька, залишив ангельський світ. І прийшов на цю землю, щоб нас оздоровити духовно, щоб нам дати надію. Є вихід із создавшоїся ситуації. А цей вихід основа миру на основі правди. Біблія каже, правда і мир облабзаються. Тому предлагати мир на вигоді, на лукавству не вийде. Хай будуть різні формати, не тільки нормандські, я знаю мінські, американські, європейські. нічого не дасть, поки ми не станемо на фундамент миру. А цей фундамент, це і Ісус Христос. Він сказав: Я, Князь миру. І якщо б ми, склонявшись перед нашим Спасителем, дякували йому за те, що він залишив небеса і прийшов на цю землю не тільки. А просили миру в Україні, будучи самим миром наповнені та настроєні, мир обов'язково прийде. Тому я ще раз звертаюсь до всіх нас, давайте відкриємо наше вухо духовне і почуємо це цей чудовий пісноспів, який лунав з висоти, а не знизу. Тоді, коли пастухи почули. Тоді, коли Єрусалим стривожився, тоді, коли замітили Мудреці Востоку нову зірку, яка засіяла і показала дорогу до Вифлієму. Слава Вишніх Богу, а на землі мир в людях благовоління, благоволя звершилась небесним батьком. І тому дозвольте привітати вас, хай сьогодні Різдвяні свята принесуть нам чудовий настрій. Трошки радості та й бодрості Христос народився і хай нашим карпатським, е, карпатськими горами лунає тисячоголисний відгук. Славімо Його, йому подобає хвала. Доброго настрою вам, гарного життя, удачі в вашій праці, миру та злагоди. Щасти вам!